В порядку денному 43 питання та ще 3 додаткових стосовно депутатських звернень. Засідання сесії розпочалось на 40 хвилин пізніше анонсованого часу – об 11:40. Кількість депутатів, які зареєструвались – 47. До питання під номером 28 про затвердження обласного бюджету в залі залишилось 43 обранці. До того, як проголосувати за фінансовий документ наступного року, затверджували зміни до обласних програм. Вже потім перейшли до обговорення бюджету. Депутат від опозиційного блоку Вадим Лабін говорив про те, що часу на ознайомлення з проектом йому та його колегам не дали. Вийшов з цим ворогом документом. Ця кипа документів, яку ми з вами отримали вчора. Ось вона переді мною. Ця кипа документів, в тому числі бюджет на наступний рік. Я висловлюю 100% впевненість, що 95% присутніх в залі не читали ці книги до кінця. Дійсно, обласна адміністрація подала бюджет нам тиждень тому. Ми зібрали комісії профільні і бюджетну. Подання від адміністрації дійсно надійшло в ті строки, які мають право подати позачергова сесія. Хочу зазначити, що вже 3 роки поспіль ми приймаємо бюджет саме 21 грудня. Тому щодо порушення бюджетного кодексу, з нашого боку немає ніяких порушень. Далі свою позицію стосовно бюджету Вадим Лабін висловив наступним чином. Депутат покинув засідання сесії, до зали більше не повертався. Його підтримав колега Володимир Фроленко. Це бюджет, який нам був поданий. Він не був надто вивчений депутатами, а також на комісіях. Деякі комісії не зібрались. Наприклад, комісія по екології. Я точно знаю, що її не було. Інші комісії відбулись, але в натяжку, так як кількість депутатів, присутніх на комісіях, впритул. По законодавству ми зобов'язані прийняти бюджет до 25 грудня, тому практично сьогодні останні дні, коли можемо це зробити. Можна ще довго, там, місяцями розповідати, хороший, плохий. Розумієте, коли депутати кажуть, бюджет незбалансований, плохий, вони, знаєте, критикує, пропонує. Якби хтось мені на комісію вніс пропозицію конкретну, не просто там, знаєте, суттєво збільшити кошти там на якийсь там захід, да? Або там на фінансування шкіл, там. А якби показали, дивіться, пропонуємо з цієї статті зняти, а в цю статтю додати, це дасть нам те і те, і те. Але я про фахових пропозицій ні від жодного депутата не надійшло. Ми приймаємо, це ж бюджет, ми приймаємо в письмовому вигляді всі ці речі. Тому сьогодні бюджет такий, як є, я вважаю, це компромісний бюджет. Володимир Фроленко вважає, що деякі програми недопрацьовані. Хотів би почути звіт начальників управлінь та директорів департаментів про використання бюджетних грошей в поточному році. Незадоволені певними сумами і в бюджеті розвитку наступного року. Програма, що стосується розвитку спорту, 50 мільйонів на спортмайданчики. Я чудово розумію, що ці гроші виділятимуться на предвиборчу кампанію, на президентську кампанію до Верховної Ради. А сьогодні є зауваження щодо спортивних секцій, адже вони недофінансовані. А ми сьогодні будемо робити якісь майданчики. Знов таки, коли я ставив запитання, які спортмайданчики, то мені не відповіли. Може баскетбольні, може футбольні, може тренажерні. Сесія була завчасно опублікована, як відповідно до регламенту. Ми всіх доводили до відома, що приїжджаєте на збірні комісії. У нас проводили з понеділка і з вівторка комісії, тому всі мали змогу ознайомитися з документами. Вчора була профільна комісія, засідала. Ми запрошували кожного депутата, не тільки членів профільних комісій, а всіх, щоб вони приїхали і знайомились. Тобто мені вистачило 2 дні, щоб ознайомитися. Я не розумію нарікань депутатів на те, що вони не ознайомляться. Володимир Фроленко – один з 2 депутатів, хто проголосував проти бюджету. Більшістю ж голосів документ був підтриманий. Повинна отримати бюджет. За 39 рішення прийнято. Дохідна частина бюджету в 2019 році складатиме 6 мільярдів 135 мільйонів 902 тисячі 982 гривні. Це враховуючи і місцеві надходження, і трансферти з державного бюджету. Найбільші видатки на утримання обласної ради та облдержадміністрації, департаменту освіти і науки, управління охорони здоров'я, департаменту соціального захисту, служби у справах дітей, управління культури, національностей та релігій, управління інфраструктури тощо. Бюджет має багато плюсів. Я хочу сказати, що бюджет направлений на підтримку, перше,
перше, на підтримку медицини, бюджет направлений на підтримку спорту, на підтримку освіти. Головні соціальні аспекти, головні пункти бюджету, які дійсно влаштовують, ви кажете, мене як голову обласної ради, і я думаю, що підтримані були депутатами. Якщо ви бачили, як ви не казали, бюджет був підтриманий більшості депутатів. Вікторія Москаленко говорить, що треба розділяти бюджет утримання та бюджет розвитку. Ніхто фахово в цьому не розбирається, ніхто фахово не доносить цю позицію. Тому що те, що направляється на програми, це є підтримка програм, це близько 130 мільйонів гривень, це на обласні програми. Також утримання закладів – це окрема стаття видатків. Також бюджет розвитку – це окремо. Скільки бюджет розвитку? Бюджет розвитку сьогодні складає близько 80 мільйонів і направлений на програми підтримки, я зазначила, освіти, також програми спортивних майданчиків. Також підтримка медицини. Виділяються кошти на ангіограф. Прийнятий депутатами обласної ради бюджет вступить у силу 1 січня 2019 року. Марія Савицька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.